У Слов'янську та Слов'янському районі протягом двох останніх тижнів на ГРВІ захворіли 585 чоловік. Спеціаліст відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб каже, що в Донецькій області на карантин закрили 37 шкіл. В Донецькій області наросла інтенсивність епідемічного процесу по заболіваємості як грипом, так і ОРВІ. Уровень заболіваємості значительно вище, ніж предыдущую неділю. Комплексного плану мероприятий на предепідемічний період внесення карантина проводиться по не одному показателю. Основним із них є як повищення рівня заболіваємості, порог в 1,5-2 рази, так і на відсутствие дітей по причині заболіваємості іменно грипа ОРВІ на 20%. У поточному році виявили 4 випадки захворювання скарлатини. Значить, скарлатина – це остре інфекційне захворювання, которые протекают остро, преимущественно у детей, характеризуются мелкоточечной сыпью, ангиной и общей интоксикацией. Но если возникает какое-либо осложнение, то есть отклонение от, скажем так, среднего течения, то детям необходима госпитализация. Инкубационный период скарлатины в среднем 10 дней. Так как это заболевание, в принципе, легко передается человека к человеку, то согласно приказу Министерства охраны здоровья Украины номер 66 от 15 апреля 1985 года дети, которые посещают дошкольное учреждение, первые два класса отстраняются от посещения организованного коллектива и проводяться противоепідемічні мероприятия. Не дивлячись на досить високий рівень захворюваності на ГРВІ в Донецькій області, у Слов'янську школи працюють у звичному режимі. На карантин їх поки що не закривають.